Чим відрізняється реалістичне малювання від академічного малювання? Давайте розбиратися, якщо ви загубилися у мене в курсах. Реалістичне малювання – це коли ви намагаєтеся передати натуру, як вона є, без змін. Академічне малювання – це коли ви точно передаєте натуру, але ви можете робити зміни на користь художньої цінності вашої роботи. Тобто ви можете робити зміни в кольорі, в тоні, в акцентах, в деяких формах. Натура ваша точно передана, вона схожа, але вона якби прифотошоплена в художньому плані. Їй надана більша художня цінність. Отже, як ви можете здогадатись, для того, щоб щось привнести, вам потрібно це щось мати в своєму інструментарі. Ви маєте розумітися на просторовому сприйнятті зображення людиною, на композиції, на теорії кольору і об'єму, на перспективі. Бажано, якщо ви хочете малювати людей, щоб ви ще знали анатомію і не тільки знали про те, що вона існує, а реально знали би назви кісток, м'язів і на практиці могли би їх відтворити без підручника і без підказів. Всі ці знання, звичайно, не повні без історії мистецтва, яка виховує ваш смак і дозволяє користуватися ними як дорослий художник, а не як п'ятирічна дитина. А для того, щоб малювати реалістично, вам потрібно знати принципи того, як із об'ємного зображення вам створити двомірне зображення і розмістити його на листочку. Це набагато простіше і набагато швидше. Сподіваюся, я внесла ясність.